Іще один чоловік загинув від вибуху гранати на Прикарпатті. У селі Верхній Угринів один із місцевих жителів у себе вдома показував товариші ручну гранату F1. Саме цієї миті вона вибухнула. Господар не постраждав, а ось його гість загинув на місці. У поліції кажуть, чоловік перед вибухом розпивав спиртне. Два місцеві жителі вказаного населеного пункту перебували по місту, перебували в житловому будинку, під час чого розпивали спиртні напої. Під час цього власник господарства дістав гранату і пролунав вибух. В результаті цього інший товариш, який був у нього в гостях, загинув. Знайшов. А де знайшов? В землі. Коли його знайшов? Ой,